Сьогоднішній огляд хочеться почати з фрази «Привет, медвед». Чому «Привет, медвед»? Тому що у нас медвед на огляді. Пані та панове, радий вам представити «Шкода Кодіак». Що таке за Кодіак? Що це за така назва? А Кодіак – це реально ведмед. Пише от Вікі, що чи не найбільший бурий ведмед в природі, який живе на Алясці, на острові Кодіак. Тому він називається теж Кодіак. І от шкодовці вирішили назвати свою машинку Кодіак. Це великий бурий ведмідь. Придумав великого бурого ведмедя чувак по фамілії Кабан. Да, от шкодовський дизайнер носить фамілію Кабан. От так от з позитивчика і сьогодні розпочинаємо наш огляд. Насправді, Шкода ніколи не мала от своєї лінійки кросоверів. Все, що у них було, це Шкода Єті, і то от, ну, то точно не кросовер, ну, принаймні, зовні. Презентували це чудо у вересні 16-го року. По одній інформації на Паризькому автосалоні, а по-друге на спеціальній презентації 1 вересня в Берліні. Якщо 1 вересня презентували, то все-таки я схиляюсь до того, що в Берліні, бо по офіційній інформації паризький автосалон почався в жовтні. З чим її тільки не порівнювали? І з Audi, і з Тігуаном. Насправді, да. Шкода – це, от, власне, один концерн. Тепер Шкода, Сіат, Фольксваген – це все одна сім'я. Тому не дивуйтеся, якщо машинки от цих марок похожі між собою. Да, це Тігуан. Трошки більше, ніж Тігуан. Але візуально, от навіть там от, профіль такий от тігуановський. Ще, от, що стосується маркетинга, всі Шкоди підвищеної прохідності, тобто це якісь там позашляховики, сувчики, будуть мати одну особливість. Їхні назви будуть починатися на К, а закінчуватись на Q. Навіщо? Блін, не знаю. Хто знає, пишіть в коментах. Буду дуже радий почути і почитати, що от, власне, їх спонукало. Коли ми говоримо про Кодіак, коли ми читаємо про Кодіак, коли ми цікавимося Кодіаком, ми нариваємося одразу на три абревіатури. Значить, це TCI, це то, що під капотом. Це MQB, це от рамка. І це DSG. Без цих трьох абревіатур, власне, про Шкоду Кодіак можна не говорити. MQB – це платформа, на якій зроблений Кодіак. На цій же платформі зроблено дофіга ще і Volkswagen, і Audi, той самий Tiguan, практично рідний брат от Кодіака, теж на цій платформі. Ми йдемо взагалі до того, що концерни будуть реально робити якусь одну платформу для всіх однокласників і будуть навалювати лише різні кузова, там, можливо, різні мотори. А може навіть і мотори різні не будуть навалювати. Моторчики. У нас сьогодні дізель, але взагалі от TCI. От ми привикли до турбодізелів, а TCI – це турбоінжектор, тобто турбірований бензиновий двигун з безпосереднім вприском. Що воно дає? Воно дає, от ясно, що як і на дізелі, турбінка ганяє туди повітря в моторчик, і відповідно от вся ота високооктанова смесь краще вибухає, і відповідно мощі більше. По факту, всі шкодовські от двигунці на Кодіаку, вони всі з турбінкою, і бензинові, і дізельні. Це ще от одна абревіатура, яка звучить як DSG. Це насправді робот. Автоматів тут взагалі немає, тільки роботи. Роботи є 6 і 7 ступінчаті. 6 ступенечок, він такий от в маслі, а 7 ступінчатий, він, власне, ні, він сухенький. Якщо з цими абревіатурами розібралися, далі все от дуже легенько. Двигунці, значить, тут бензинові і дізельні. Дізеля бувають 150 і 190 сил. Бензинових трошечки більше. Значить, буває бензиновий 1,4 на 125 і на 150 кінських сил. А також буває 2-літровий бензиновий на 180 сил. Ну що ж, заглянемо вже нарешті під капотець наш і подивимося, як виглядає от той наш 2-літровий дізельок. Знаю, що там шукати під тим капотом, якщо ти не автомеханік. Ну, але треба подивитися. Ручка офігенно відкривання капота. Нарешті не якийсь от там
карлікова херня, яку треба двома пальцями цепляти. А така нормальна ручечка, комфортна. І от тут, товариші, теж комфортна, офігенна ручка. Пластмасова, благородна, от. Нічого такого. Дайте я вас поцілую. Стоїчки, нарешті нема цієї клятої кочерги. Па-бам! Двухлітровий турбодизель, який дає нам 150 коників. Якщо вже буде таким абсолютно точним, то це не 2 літра, а 1968 кубічних сантиметрів. В принципі, все чистенько, тому що це нульова тачка, понятно. Самий кайф, звісно, подивитися на цей двигунець років там через 10. От, чи буде він такий зашмарканий в маслі, чи ні. Величезна кришка закриває турбодизель. Опа, опа, от так от. Гумка. Мягенька. Якщо не взяли з собою подушку на привалі, прийшли, дьорнули і лягли спати. Воно м'якеньке і від мотора ще тепленьке. Що ще цим можна робити? Не знаю, закриватися в пінбол, коли грають. Все, що тут вам треба знати? От що вам треба знати. Куди омивачку заливати? От це все, що треба знати. Тут намальовано спеціально для нас. Клоуні, от сюди заливайте. Тут предохранителі, оце от чи ми можемо знати. Це акумулятор, там ми маємо знати. От. Тормозушечка куди заливається. Ну і все, навіть охлаждаючку нам здати не треба. Кожних пару тисяч заїжджаєш на сервіс, і хай там чуваки, які получають за це зарплату, працюють. А ти заробляєш тим, чим ти заробляєш, і отримуєш задоволення від їзди. Сучасне потребительське общество працює саме так. Капотець, я вам скажу, такий масивний. Шубка є. Вон тут теж такі м'ягенькі резиночки. Ай, красота. Прямо от щупав би і щупав, як силіконові сісі. Хорошо, зробили би в формі? Ну, да, понятно. Не в цьому огляді. Не про машини. Про зовнішній вигляд поговоримо. Він офігенно виглядає. От подивіться спереді на морду. Зараз відійду, подивимося разом. А ну-ка. Красивий. Офігенно красивий. Такий. Брутальний, я б сказав, у нього зовнішній вигляд. Офігенські фари у нього, офігенські от зуб'я рішотки. Отут, якщо вірити деяким грамотеям, є спеціальний блок, який, товариші, щитує дорожні знаки. Прикинь, ти хочеш під кирпіч проїхати, ця херня щитала його. І такий газуєш, а машинка брук стала, ти вжин-вжин, а він не поїду. Ну це в майбутньому, зараз то, звісно, поїде. Але в майбутньому я впевнений, що от ця мафія автомобільна так і зробить. Хочеш порушити, через подвійну осьову розвернутися, а він вжин-вжин. І такий на табло. Пім-пім-пім. Штраф 575 гривень. Прошу платити в найближчому банкоматі. Ага, от так от. Що от? Мене трошечки, скажімо так, дивує. Це от оця історія з противотуманками. Ну, зазвичай я привик, що противотуманки мають бути знизу. Вони, типу, от десь от тут, і вони щупають дорогу. Тут противотуманки от зверху. Машинка вже деякий час продається, то впевнений, що є люди, які вже на ній поїздили. Цікаво почитати от їхню думку. Насправді впливають якось от противотуманки на такій висоті чи ні? Друга історія, яка мене от там, ну, трошечки напружує, це от дуже оці великі прорізі от, от в цій рішоточці радіатора. От тут і от тут. Буквально от рука пролізає. Я що боюся? Я боюся просто, що по наших дорогах. Ні, з Європою все понятно. Там по бубну виїхав на автобан. А у нас просто такі трапляються камінці. Ну, от така траєкторія, що він реально раз пролітає і прямо тобі в радіатор. Я переживаю просто за цю машинку. Вона мені дуже подобається, я за неї переживаю. Офігенно, все красиво, строго, лаконічно і навіть трошечки агресивно. Збоку він теж офігенний. Арки мені подобаються, вони квадратненькі такі. Що, в принципі, додає от якоїсь такої от брутальності і квадратності. Дуже кайфові оці виштамповочки такі от. Якщо так подивитися от звідси сюди. Тормозики дискові, і передні, і задні. Звісно, це ж не якийсь там матізик. Треба цю масу зупиняти. Лючок бензобака. Як відкривається? Красиво. Нажав. І маєш. Тут зразу, якщо придивитися, бачите, одразу дві кришечки. Ну це понятно. Сюди дизельок заливати, а сюди заливається така штука, яка називається 8Blue. 8Blue – це така спеціальна речовина, такий хімреагент, який робиться з мочовини, звиніть за слово, і має на меті зменшити
шкідливість викидів вашого дізеля. Ця штука тільки в дізелях. На деяких заправках воно продається окремо, ви його заправляєте. От сюди ви його заправляєте. Вона така реально синього кольору рідина. Ну, нічим не штиняє, і слава Богу. І якщо вірити науковцям, то завдяки оцій рідині вихлоп на 90% очищається. Уявляєте? 10% тільки от шкідливих тих всяких речовин вихлопі залишається. І це ще одна особливість нашого дізелька. От уже тут багажничок можете вішати. Хоча нахрен вам багажничок, коли у вас там ззаді такий простір, що можете поселити там от трьох дітей, і вони будуть там жити, спати, гратися і рости. Задок. Філейна часть кадіака виглядає не менш офігенно, ніж весь кадіак. Відразу кидаються в очі от фарки. Ніхто от до них рівно не дихає. Їх там хвалять, хтось типу каже, що це якийсь там плагіат. Ні-ні-ні, це такі фари вони взяли, як у Лексуса. А ні-ні-ні, не у Лексуса. Ні, такі фари були на Ауді. Да яка вам різниця? Вони світяться в темноті таким от яскравим червоним світлом, коли ви натискаєте на тормоз, що всю от насправді от округу біля кадіака червоним світлом заливає таким адський сатанізм. І це офігенно. На що тут ззаді дивитися? На шилдики хіба? Йдемо в багажник. Багажник відкривається, от треба натиснути, а потім відійти. І він такий. В середні віки за таку штуку вас би спалили на вогнищі. Багажничок 630 літрів. От така от невеличка печера. Тут би, напевно, точно міг жити той мішка кадіак би сюди помістився, лиш би морда торчала, хрюкала і просила їсти. Наша версія така от дуже скромна, у нас тут от нічого зайвого, а в дорогих версіях є всякі приколи. Отут збоку в дорогих версіях є ліхтарик. Він такий має спеціальну нішу, він там кріпиться. По-перше, ти його можеш включити і освітити багажник, по-друге, ти його можеш витягнути. А по-третє, в нього є магніт, там от в ньому монтований, ти можеш його включити, прикріпити кудись от, типу, на корпус, він буде там світити тобі, а ти можеш в той момент там охолодити колесо, якщо воно сильно нагрілося від їзди. Друга історія. От там в деяких версіях є фаркоп. В неерегірованому стані фаркоп ховається під багажником. Тут ерогенна зона. Ви натискаєте там на ерогенну зону, така кніпочка. І фаркоп от звідси збоку красиво отак і виїжджає. Що ще? От оця шторочка. Насправді вона знімається. От все. Зняли. У нас знімається і десь їде просто в тебе в багажнику. В дорогих версіях отут є спеціальний такий от відділ для того, щоб ховати сюди от ту шторку. У нас такого нема. У нас є запаска. Що тут ще? Домкрат. Такий собі. Ой, боже, який здюралєвий, дуже легенький балонний ключ. Я думаю, що навіть колеса відкручувати доведеться на СТО. Хоча, може, це німецька якість, він легкий, але такий дуже міцний. Ха-ха-ха-ха, я поняв, це не ключ, пацани. Це люлька. Сюди набиваєте і... Алло. Або плаваєте цей, як в Єгипет поїдете, можете цей ключ в зуби. Рижу на каналах. Хороший ключ, мені вже подобається. Тут є домкрат. Ну і є ото вухо. Щоб ви поняли, вухо воно авдюшне. Шкода і Ауді, близнюці браття. Запаска. Тут, звісно ж, докаточка. Що мені подобається, як запаска кріпиться? Ці взагалі заліза не використовували, щоб закріпити запаску. От така от все. Пластмасова штука. Офігенно. По-перше, легко. По-друге, це дуже добре, коли от ви руки не бруднете об всяку там мастильну змазку, да? Всякі солідоли, шмалідоли. Тут в пластмасу все вдягнене. Замок зверху в пластмасовому кожусі. В мене часто таке буває, що випадково раз по замку і все, рука вже от в мастилі. Що ще тут є? Тут є два кармана. От тут такий смішний карманчик. І дуже зручні от такі вішалочки, які можете оці крючочки раз і щось сюди от закріпити. Можливо, в дорогих версіях є сітка тут. Напевно, щоб там свій груз якось зафіксувати. Тепер ми зараз спробуємо скласти цей салон і збільшити його з 630 літрів до 720. Сідушечки насправді регулюються.
можна їх вперед, назад всовувати. Що відразу кидається в очі? Ми бачимо те, що складені задні сідушечки, на відміну від інших версій, не створюють одну таку от рівну поверхню. В деяких версіях от то трапляється, причому в семимісних. Там і два кріселка задніх отих, ну я б сказав, дитячих. І ще ті кріселка складаються, і виходить така майже рівна поверхня. А у нас не вийшло. Ми зараз заліземо і подивимося. Нас тут чекає просто громадний багажник. Закрити багажничок ви можете трьома способами. Перший, то, звісно, колхозний. За це вам інженери Шкоди будуть відбивати руки. Приходити в страшний снах і відпилювати їх тупою ножовкою. Тобто це от по старинці, якщо от вам приперло, то ви можете давати його так от ручкою, і він далі прикриється сам. Якщо ви не вчора вилізли з печери, а трошечки раніше, то для вас є от кнопочка. Ви можете просто нажати на кнопочку і шурувати. З покупками додому багажничок закриється сам. Ну і третій метод. Хоп! То, звісно, з брілочка. Ви такі, типу, відкрили там багажничок, барсеточку взяли, і так. Ха! А ви до братви, а багажничок закривається. Красиво, нарядно, хорошо. В принципі, так само можете його от з брілочкою відкрити. Аса! Чудеса робототехніки. Сенсей. Задній ряд сідушок. Дуже просторий візуально. Взагалі сідушечки мені дуже подобаються, як тут виглядають. Оцей шкірка і тканинка, так вони дизайнерські, вивірено виглядають, що от прямо тішить моє око. Ну, ладно, око тішить, то хорошо. Сідушки мають тішити дупу, тобто ваш зад. Були зауваження від жінок за ручечки. В тому сенсі, що за ці ручечки дуже тяжко закривати дверцята. Чого? Бо дверцята тяжкі, а ручки от близько до петель. І треба багато прикласти зусиль, щоб от дверки прикрити. Ну, мені, як мульдчині, то в принципі не важко. Але з точки зору хрупкої жінки, напевно, якась правда в тому, можливо, трошечки є. Не знаю, в общем, ззаді місця, хоч залейся. Дивлюся вниз, що я там бачу знизу? По-перше, підсвіточку під ноги, там лампочка, щоб ти бачив, куди ноги кладеш. І там же знизу, от воздуходувчики такі. Тобто, якщо ти взимку там, чи після дощу заліз сюди, то тебе от як буде зразу сушити, от твоє взуття от шанувати. Ага. Сидіти дуже зручно, от прямо сів і сидиш. Сідухи регулюються, от вони від'їжджають. О, назад можна від'їхати. О-го-го! От тоді тут взагалі місце, прямо вообще. О, конем гуляй, ти до переднього сідушка навіть не достанеш. Коліном вообще ніяк, хіба отак от, вже так полульожа. А не треба там, треба більше в багажнику місця. От посунувся вперед. Ану, до упора. От так, до упора. Да, о, нормально. Навіть так, колінками вперся в сідушку, але в принципі нормально. Спиночка теж. Вон тут дернув за веревочку. Можна собі зробити таке от. О, спартанське положення. Таке 90 градусів. Сів такий і їдеш. А можеш відкинутись туди-назад. Все, більше ні, тільки так. Це для третього пасажира ремішок. В принципі, так. Да. В трьох тут можна їхати, достатньо, в принципі, місця. Ану, сяду я посерединці. Ну, як завжди, всерединці сидіти так от не дуже, бо тут ти так сидиш вище. Ці пасажирки, вони собі утопають, у них такі от виїмки під сраку є. А ти сидиш, як на велосипедному цьому. Тут педалі треба от прикрутити в тунель. І ти будеш допомагати ще додавати там півкінської сили, крутячи педалі. В чотирьох це взагалі лімузин. От так от. От так, хорошо. От, що для наших істин. От для чого. От тут собі. Подстаканчик, стаканчик, ти собі чик. В чотирьох їдеш. От я сижу ззаді і розумію, що це сімейна машинка. Тут тато, тут мама. Може бути навпаки, тут мама, тут тато. А тут двоє діток. Стеклоподйомнички електричні. І чому я говорю, що це от сімейна машинка і тут все ззаді, в принципі, так прямо заточено під дітей. От тут навіть є такі спеціальні кріпежики, от, де риб'йоночок намальований. Для дитячих кресел. Що, в принципі, от мене, як тата, нереально тішить. Все, ззаді комфортно. Йдемо вперед.
От сідаєш на водійське місце і розумієш, що тобі тут максимально комфортно. Місце над головою дофігіще. От стільки. 1,86 м, ще практично плюс 6. Тут 1,92 м. Буде сидіти і не пихтіти, тому що я підняв максимальну сідушку, а її можна опустити максимально вниз, і буде взагалі хорошо. Кермо регулюється, от, пожалуйста, вверх-вниз, туди на себе, від себе. Виліт регулюється, вверх-вниз. От. Коли ти рульчик туди-вниз топиш, сідушечку опускаєш максимально вниз, таке враження, що ти не легковушечки. Підняв сідушечку, трошечки рульчик на себе, все, таке враження, що ти на джипчику. Буду себе тішити, що це джипок. Що кидається в очі от першим ділом? Звісно, це оцей ричаг КПП, ДСГ, про неї ми вже говорили. ДСГ та й ДСГ. Кому цікаво, почитає в інтернеті, якщо там подивитися, як там ті шестерні між собою лобають, там вся та історія в інтернеті. А так, робот та й робот. Крутілок, вертілок, в принципі, от достатньо. Обогрів сідушечок, стекла, дути в морду, дути в ногу. Внутрішня циркуляція повітря, а обогрів сідушечки право пасажира. Крім того, в деяких модифікаціях ще й задні сідушечки гріються. Кондюк, включаєш авто, дуєш крутілочками, вибираєш, як той кондюк буде дути. Натискаємо цю кнопочку і читаємо, що він нам скаже. Давай, рідні. Система старт-стоп активована. Кайфово, модно, молодежно. Аварійка. Закриваємо, відкриваємо. Два датчика показують температурку. Ви можете окремо регулювати собі температурку водію, а пасажир собі окремо виставляє температурку. Це дуже комфортно. Ручнічок, пальчичок. Що кидається в очі? Зараз не кидається, зараз воно темне. Але коли ти от цю кнопочку натискаєш, перед тобою з'являється що? Такий маленький телевізор, такий ноутбучок, екраніще. В чому от прикол? Тому що коли він виключений, ти його не помічаєш. Він такий зливається з цією всією історією. Тут такий мебл, тут таке стеклишко. І так особу в очі не кидаєш, тільки там оті відбитки пальців якісь такі бачиш. Але коли тик, включаєш, йолки, а тут же телевізор. Значить, тут у нас є радіо. Понятно, що от ви можете вибирати собі якісь радіостанції. Це нормально. І слухати музло. Навалюємо баси. Ага. Фон. Телефончики можете під'єднати і через голосний зв'язок спілкуватися. Voice. Завантажується функція керування голосом. Погнали далі. Сетап. Настройки системи. Екран, час, дата, мова, додаткові мови клавіатури, одиниці вимірювання. Понятненько. Що там ще далі є? Заводські настройки, Bluetooth, відомості про систему. Копірайт. Святоє. Асистент конфігурування. Broadcast station and concept provided by Phonostar. О, і сайт Phonostar. Ладно. Спасибо, до свидання. Кар. Що тут? Кар. Двері салону, капот, двері багажного відсіку відчинено. Щось, коротше, от, ай-яй-яй, каже він, відчинено. Тут якісь споживчі системи комфорту. Кондиціонування, витрати. Прекрасно, що ще. Drive green. Це понятно, наскільки ви от любите природу. Ви і ваша машина. Параметри руху можете подивитися. Відпуску двигуна. Проїхали 43 кілометра. І хавав він 8,7 літрів на 100 кілометрів. Насправді заявлено, що по трасі він десь п'ятерочку, а в місті десь сімерочку має вижирати. В принципі, він як мій Матіс. Настроєчки. Система ESC активована. Шини, освітлення, паркування, маневрування, дзеркала, склоочисники. Відчинення, замикання. Що ще там далі? А ну подивимося, шини, що він хоче? Зимові шини, попередження про швидкість. Чи відповідає тиск у всіх чотирьох колесах потрібним значенням? Напевно. Купимо, будемо розбиратися. Меню. Меню, де їда? Я не поняв. Меню, тут має бути меню. Перше, друге, третє. Мені треба меню. Натискаєш, раз, червоний борщ. Натискаєш, і з бардака тобі тарілка борща випадає. А так такого нема? Ні, таке меню, то не наше меню. От потикали всі кнопки і хорошо. Крім того, на кермі є от всі ці кнопочки, ви можете, от радійку включили, па-бам, і от керуєте нею. Давай. Яке радіо послухаємо? Не знаю. Яке не нажмеш, все скажуть, що реклама. Ми нажмемо і не скажемо, яке. Включили собі радійку. О, звучок, натиснув, поміняв радіо. Бардачки.
їх тут зразу два. І це мені дуже подобається, особливо цей верхній подобається, бо він так зашифрований, його в принципі не видно. Хоп! Всі жаліються знову, що А4 не влізає розвернутий. Ну ти що, що не влізає? Вон, влізає, що не влізає? Влізає, трошки так гнеться, але влізає. Ну сюди точно не влізає. Ну та й ладно, що вам, блін, треба бардак такий реально під А4? Що тут є? Тут сюди SD-шечку можна вставити, Шкода мультимедіа називається. Хто знає, товариші, для чого ця байда, напишіть, будь ласка, бо я не знаю. Тут єйка-скрутілка, яка, от, судячи з усього, охолоджує це відділення бардачку. Влітку дуже корисно. Хоп! І напослідок скажу, що в нашій машинці того немає, а взагалі всі дуже прикалувались. Молчи! З спеціальних фірмових парасольок, що мали бути сховані в дверях, і з системи захисту дверей. А так, що вам сказати? Пластик хороший, обзор прекрасний. Сидіти настільки комфортно, що я звідси вилізати от не хочу. І не буду. Все, я завожуся і поїхав. Вилізати не буду. Ну що ж, на трасу. Я прислухаюся і насолоджуюсь просто. Наслухаюсь і насолоджуюсь. Тут дуже комфортно їхати. Просто от таке враження, що ти на якихось санчатах реально з горочки от мчиш такої абсолютно рівненької. Оті всі шви от зараз на асфальті, ямки, він практично от забирає весь на себе, тобі нічого не віддає, а ти собі такий прямо от... Це дізельок, понятно, що він не рве, а ну, газилку. Нічого собі не рве, а він рве, і причому дуже позитивненько. Він не стартує різко, але то дізель, йому не треба різко стартувати. Взагалі таке враження, що це такий от реально кораблік. Великий, потужний. Він дуже плавненький. Люденьки, є можливість записуйтесь на тест-драйв, тому що ну, треба відчути, от, як насправді, от, наскільки ергономіка вдала. От сідушечка така от зручненька, що прямо сидиш собі і кайфуєш. Кермо, ручки собі лягли і відпочивають. От тут все для людини. Всі ті технічні нюанси, всі якісь там от, прибамбаси, там зонтики в дверях, пледики, все відходить на задній план, коли ти сідаєш за кермо і нажимаєш на педальку, яка дуже легенько йде. Ох, тут, звісно, наш асфальт. І ти чуєш там? Бух-бух, що яму проїхали. А от хребет твій не чує. Для мене це взагалі свято. В двох словах висновок. Мені ця машина сподобалась дуже і навіть дуже. Як на мене, це найкраща сімейна машинка. Шкода не кидається в очі. От уявіть, що ви купили собі мерседесик такого десь приблизно розміру, чи Ауді там. Зразу всі оті зависливі сусіди. О, подивіться на нього. Десь накрав грошей. От шкода чомусь от немає такого за собою того негативного шлейфу казнократства. На сьогоднішній день в районі 30 тисяч мертвих американських президентів стартують ціни на Шкоду Кадьяк. Чи вона вартує того? Та я думаю, що 100% вартує. Навіть от без тих доп. Функцій я сьогодні отримав кучу задоволення. Зеркалика величезні, сідушки зручненькі. Вся ця мультимедійна система, в принципі, мені от не дуже потрібна, але вона є. Мало того, в тих дорогих версіях тут ще є і камери, які от роблять реально тобі картинку всього, що відбувається навколо твоєї машини. З усіх машин, які ми тестили, ця машинка мені запала в душу найбільше на сьогоднішній день. Я би її придбав для своєї родини. Тому що вона офігенна.